Ну, дійсно, ми стикнулися, що є певна правова колізія. Очевидно, що Конституційний суд розставив всі крапки над «і», але вчора ми певним чином підстрахувалися, як Верховна Рада, внесши ось такі зміни до регламенту. І саме цим ми маємо ще певний час. До речі, це було і особисте прохання президента України до фракції коаліції і наших західних партнерів з тим, щоб виграти час і для більш широкого обговорення взагалі змін до Конституції у широких верствах населення. І друге питання, що це і гарантія миру. І, в принципі, гарантія найголовніше того, про що ви сказали, саме забезпечення того, щоб переговори не були зірвані. Це тобто виходить важливо. Не просто виграти час, а сигналізувати про те, що конституційні зміни не зняті з порядку денного і найближчим часом будуть ухвалені. Правильно я розумію, чи помиляюся? Ну, звичайно, вони не зняті з порядку денного. Більше того, наша позиція дуже чітка і послідовно ми наполягаємо на те, що такі зміни мають бути прийняті виключно на референдумі. Виключно свою позицію має сказати. Це вже позиція вашої фракції, звичайно, окремої прем'єр-міністра. Адже згідно статті 5 Конституції України, виключне Наривом влади в нашій країні є народ, тому маємо почути його думку. Ми говоримо про всі конституційні зміни, тому що такі фундаментальні речі і концептуальні речі, як зміни до Конституції, я вважаю, і це позиція нашої фракції, що тільки народ на референдумі має такі зміни ухвалити. Виключно народ нашої держави. Ці зміни мають бути певним суспільним договором між владою в нашій державі і між громадянами України. І саме головне, що ми маємо ухвалити в нашій Конституції, це те, що закріпити, я думаю, все суспільство підтримує, це наш напрямок в ЄС, членство в НАТО і в Євросоюзі. Це дуже важливо.